У селі Грузевиця Хмельницького району відсвяткували День молоді. На захід завітали селяни та творчі колективи, представники влади та громадські діячі. Ми запросили кращих із кращих наших молодих представників, нашу молодь, наше майбутнє, щоб відзначити їхнє свято День молоді. Безумовно, молодь у нас вся найкраща, але є відмінники освіти, є кращі у своїй професійній діяльності молоде покоління. Сьогодні ми вшанували їх грамотами, відзнаками районної державної адміністрації, районної ради. Молоді таланти радували усіх вокальними та танцювальними здібностями. Присутні, в свою чергу, підспівували відомі мотиви, раділи та насолоджувались концертом. У спортивних змаганнях визначили найсильніших та найспритніших. Ми з своєї сторони всяким чином стараємося підтримувати молоді, дітей, юних, молодих. І стараюся допомагати йому всьому. День молоді відзначили і в селі Райківці. Свято організували під гаслом «За здоровий спосіб життя», а саме провели матч районного чемпіонату з футболу. Привітати односельчан вийшов і голова села, який побажав перемоги своїй команді. Дуже радий, що сьогодні зійшлося так багато людей, не залишилися байдужими до свята футболу, до свята Дня молоді. Матч раківецькі футболісти і команда «Вікторія» з Грузевиці зіграли в нічию з рахунком 2-2. Та попри результати гри, кожна команда отримала маленькі подарунки – футболки для тренувань. Приємний сюрприз влаштували і для вболівальників. Райківчан розважали піснями та показовими виступами учасники авіамодельного гуртка.